Цю виставку підготували польські активісти руху «За життя». Це вже її український варіант. Тут воєдино зібрано розповіді відчайдушних матерів, які попри застороги лікарів усе ж таки народили дітей. В основі фотовиставки – книга Марти Дзбенської-Карпінської, яка захопилася відважними жінками. Українських представниць слабкої статі скепсису більше. Я щось не вірю, що в нас би були жінки, які з такими хворобами, от і з усіма проблемами народжували дітей. У нас просто чоловіки, вони якщо бачать, що в жінки, от чи хвора дитина народилася, якась проблема, вони втікають, а жінка остається один на один своїми проблемами. Мета цієї фотовиставки – застерегти жінок від абортів. Адже незалежні експерти вважають, що в Україні щороку не народжується до 250 000 дітей. Я думаю, що крапля камінь точить. Звичайно, хтось побачить і відвернеться, хтось побачить, зворушиться і, можливо, врятує, і це таким чином, можливо, врятує життя дитини. В українському варіанті виставка стартувала у Львові, а в Рівному організатори ставлять за мету презентувати її студентам усіх вищих навчальних закладів краю. Людмила Васюха, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».